Це не вплине якось негативно на економіку в цілому, але вплине те, що, з чого я почав, загальне збільшення податкового тиску в Україні. Тобто, якщо б мова йшла про те, що оподатковуються якось більше такі галузі надприбуткові і вирівнюються правила гри, але за рахунок цього, наприклад, для усіх встановлюється замість податку на прибуток податок на виведений капітал, що передбачає певне падіння бюджетних доходів, принаймні в перший рік, тоді вплив на економіку, скоріше за все, був би позитивний за рахунок того, що для всіх встановлюється не просто в даному випадку нижчий податок, а встановлюється податок, який неможливо стягувати насильницькими методами, як це робить податкова, тобто він не передбачає дискреції, він не передбачає можливості податківця вирішувати на власний розсуд, який там прибуток. Від нього набагато важче ухилитися, ніж від податку на прибуток. І відповідно це б знизило непродуктивні витрати, такі як на корупцію, такі як на організацію схем з ухилення від оподаткування і таке інше. Є наукові дослідження, які показують, що кожний відсоток цього розміру держави, він фактично на 0,1% зменшує темпи економічного зростання. Тобто, якби в нас, як от ми пропонуємо, було зараз не 46%, а 35% перерозподілу, так як це є в Болгарії, в Литві, наприклад, в багатьох країнах, насправді, навіть далеко не африканських, а схожих на нас, то в нас було б економічне зростання на 1% на рік вище тільки за рахунок цього. А якщо скорочувати саме податки на зарплату, то десь на 1,5% було б вище, а можливо навіть і на 2%. Бізнес-спільнота і експерти майже єдині в тому, що оці речі, про які я сказав, треба виправити. Є розбіжності у тому, чи підсилювати податковий тиск на виробників руди, але це питання дійсно вже лобістське і пов'язане з великими бізнес-адміністративними групами. А що стосується цих питань, то тут є майже консенсус. Але пан Гетманцев, він часто ці консенсуси ігнорує, бо для нього взагалі фетиш – це зібрати більше грошей до бюджету. Там є дуже небезпечна норма щодо того, що арешт на активи може накладатися навіть до узгодження податкових зобов'язань. І це просто дає можливість стиснути там будь-який бізнес, бо податківець приходить, він нараховує, донараховує якісь податкові зобов'язання, і тут такий бізнес просто зупиняється. І, звичайно, під тиском таких погроз, чи не будь-хто розкошелиться і відкупиться від цього податківця. Це податківці давно мріяли про таку норму. Наша податкова – це дуже специфічна структура, яка свого часу була створена не як податкова служба, насправді, а як інструмент для того, щоб тримати бізнес у покорі. Тобто вона була підкорялася безпосередньо президенту. Це єдиний такий випадок в світі, про який мені відомо. В неї були бонуси у відсотках від донарахувань і штрафів. Тобто вона була заточена на те, щоб карати саме, а не збирати податки до бюджету. Ну, я вже не кажу про плани з податкових надходжень, що теж вважається дуже поганою практикою у світі. Але на чолі її поставили Микола Азарова, який нічого не знав на податках. Він щиро вважав, що відшкодування ПДВ – це пільга. Тобто він зовсім не знався на цьому. Але він був дуже лояльний до президента Кучми. Ну, і до всіх президентів, з якими він працював. Тому от він заклав свого часу туди таку корпоративну культуру, яку він заклав. І це така річ дуже стійка. Тобто, навіть коли змінювалися керівники, то основний склад залишався тим самим. Якщо керівники якимось чином не вписувалися, ну як, наприклад, Кирєєв,
в цю порядкову культуру, то їх просто усували. Вони мають можливість кришувати так звані конверти, тобто індустрію з ухиляння від податків. Ну, при Януковичі це була просто класична схема, коли це все централізували, і це все працювало саме під дахом податкової служби. І ті самі податківці, які це робили, вони там залишилися, їх не поміняли. Коли приїхав Каха Бендукідзе, то перше, що він сказав, що всіх тих, хто причетний до організації цих конвертів, треба негайно посадити, бо всі, хто мав справу з живими грошима, вони всі мають піти. Так, вони частину цих грошей здавали на общак і потім перерозподіляли. Вони смак живих грошей не бачили. А той, хто його бачив, це як тигр, який скуштував людського м'яса. Його можна тільки вбити, бо він потім буде полювати на людей. Це для нього легка здобич.